Значить, про мене я роблю ігри з 12 років, і це вже виходить 26 наразі. І в мене виходить, щоб я добрав в руки, і в мене з цього виходять ігри. От, відповідно, я весь час намагаюся робити щось бізнесове і пригаю в різні сторони, і в свій час мій 3D інтерактив досвід впливає. Відповідно. Цього разу вийшла з augmented reality і application перейшов з virtual reality. От, відповідно, ми закінчили минулому році десь на жовтень місяць з проектом по virtual reality. Є новина демо со серфком. Хто не бачив, можете подивитись кейс стадії по. Він називається Chasm. Американці кажуть Chasm. От, і він був частиною великого наукового проєкту медицинського. От воно підіє, відповідно, я далі про нього розказувати не можу, але воно зроблено, якби, і може буде продовжуватись, і може буде більше про це. Але на той момент стало ясно, що з virtual reality вже все, воно мейнстрім, нам в R&D там копати нема чого, і ми стали думати, що зробити далі. Відповідно. В augmented reality ми застрибнули достатньо дивно. Василь каже, що не можна. Ну, Василь наш R&D-директор. Він каже, що не можна нічого знати в своїй зоні комфорту, і все цікаве знаходиться в тому тумані, де ніхто не був. Відповідно, ми вибрали дві речі, які ніхто не з'єднував, і спробували їх об'єднати. Тобто, у нас був дрон, який ніхто ще не використовував, і в нас була вже 360 камера самсунгівська, яку ми використовували. Ми її поставили на дрон, злетіли, подивилися, і стало видно, що є в того дуже багато цікавого, і воно переросло в те, що ту 360 камеру ми зробили з неї стрімінг з дрона, а потім зробили augmentation з того 360 відео. Достатньо цікаво, я потім буду показувати відео, як воно саме було. Але як тільки ми зробили той augmentation внутрі 360, ми зрозуміли, що в тому augmentation є набагато-набагато всього більше, ніж я собі уявляю. І саме головне, що в даний момент виглядає, що це вже час починати. Я пробував попередній раз augmented reality. В мене є гарнітура Vuzix. Це компанію, яку підтримують SAP і Amazon. І вона розрахована на корпоративний ринок, тобто вона використовується на нафтових платформах, на складах Амазона. Я 2 роки назад потестував, тобто класно, але був тоді ще не час. Я собі прикинув, що десь приблизно через 2 роки по всім там аналітичним, хардварним речам буде час. І десь от зараз час настає. Тобто всі побачили, що пуш від virtual reality для хардварних людей є дуже відчутний, тобто Intel, Nvidia і всі навколо дуже сильно воспряли, а мобільна індустрія трохи в депресії, і не трохи. Відповідно, мобільним треба такий самий пуш, як був з VR, то і воно, я думаю, буде пуш з AR. Microsoft та і в Google, Microsoft HoloLens і Google Tango є дуже великі бюджети вкладені, дуже давно воно розробляється. І цього разу виглядає, що ну, в Microsoft вже є офіційні реліз-дейти, Microsoft Creators Edition, Microsoft HoloLens Compatible Headset від Acer вже доступний на ринку, і HP, і все решта великих вендорів підтвердили, що вони будуть виходити в той голографічний віндосовський світ, екосистему. А в Google вони дуже обережно з ним поводяться, бо з Google Glass вийшло не дуже добре. І вони підготовлюються, але вже є дуже багато таких небезпосередніх показів, що це стається.
Тобто Epic підключився, вони роблять зараз на Tango системою бродкастинга. Тобто, от було недавно демки, як вони роблять на Tango змінну рекламу Chevrolet. Тобто можна її подивитися на телевізорі, потім можна подивитися на Tango. І плюс NASA використовує їх, так що. Якби немає зав'язки на хардвар і очікується, крім Lenovo вже доступного, Asus і досить багато решти телефонів. У мене є такий Lenovo, він в принципі як WebKit, як DevKit, це ще я б не сказав, що при тій вазі і при тій часі, скільки він тримає консюмерський девайс, але в ньому дуже багато всього. Тобто я б сказав, що це достатньо революційна річ, щоб просунути маркет вперед. І ще є такі цифри, що в Magic Leap в минулому році, Magic Leap це як HoloLens, тільки трохи інший від амбіційного дуже наукового стартапа. В них в минулий рік вкладено стільки само грошей, як весь AI напрямок в світі. Тобто AI десь приблизно оцінюється в 5 мільярдів, а їм дали 4,5 мільярда доларів. Тобто принципова відмінність чи ключова точка не в тому, що там багато грошей, а в тому, що Google, Baidu і решта великих промислових гігантів намагаються зробити зараз цикл Science to Market найкоротшим. Тобто виходить так, що люди роблять винахід, поки воно стає breakthrough і поки воно стає продуктизованим, вони роблять все, що завгодно, крім того, що було би треба. Тобто там всякі геніальні люди, які придумали там всякі ті вейвленс, голограми, робили для початку там відкритки, щоб заробляти гроші, ті голографічні. Хоча можна було б це продуктизувати, і тут вони пробують в один девайс впихнути три революційних технології. І якщо воно вийде так, як вони збираються, то це буде новий Android, це буде новий мобайл. Тобто, ну, це так само буде мобайл, але то це буде вже не handheld, а headset-held, а може навіть invisible. Відповідно, з якого місця я мав би почати? З аудиторії, хто знає, що таке вуфорія? Відповідайте, хто знає, бо я вас не бачу. Чули, що згадував тоді на конференції по IoT? Окей, про Тенго хтось щось чув? Як не соромно, але я знаю. Чому соромно? Це дуже класно. Про OpenCV. Ну, чули, мабуть, всі. Хоч на. Окей, хтось всередину в OpenCV хоч там на якомусь рівні лазив чи не траплялось? Окей, значить починаємо з самого початку. Computer Vision. Це вже дуже стара технологія, тобто я можу помилитися, але більше ніж 30 років. Відповідно, комп'ютери ще не навчилися бачити як люди. Вони в деяких напрямках знаходяться на рівні 2 чи 3-річної дитини, а в деяких напрямках вони, напевно, знаходяться на рівні, до якого за 1000 років людина не дійде. Тобто там розпізнавання багатьох зображень чи розпізнавання зображень з мільярда, комп'ютери вже прийшли далеко вперед. От, відповідно, оце той дрон, який я показав, це то 360 камера, і це мій якби перший політ. Всім так само рекомендую це робити дуже акуратно, бо дрони падають, грошей коштують, горить ковролин і так далі. Але для прототипування можна просто його потримати в руках. І ми отримали першу демку. Зараз спробуємо відео бродкастити. Видно? Так. Добре. От дрон, і це OpenCV через Python. Відслідковує в тому спотвореному зображенні наш буклет SysServer.
І це робиться в реальному часі відео 4К, тобто в сучасному світі достатньо воно спокійно. Я потім це перевів на OpenCV на Android, бо ми розмовляємо про мобайл. Там трохи складніше, але показники приблизно такі самі. А перепрошую, підкажи, будь ласка, де виконується якраз розпізнавання? На комп'ютері там i5 процесор був, є. А, зрозуміло. Тобто це проблема навіть не в транспорті, бо транспорт такий потік іде через того дрона, там 2,5 ГГц широкополосний канал, тобто при прямої видимості воно йде. Але на тому рівні з 360 відео, як з будь-якою новою новітньою технологією, це кодики на даний момент ще проприєтарні, і відповідно їх треба перед тим, як обробляти безкоштовним якимось там софтом, типу FFmpeg, треба перегнати. Відповідно, це робилось на компі. Потім воно перенеслося на мобайл, але не на 4К і з попереднім стічем перед тим. Тобто в самсунгівського телефона, тобто камера самсунгівська, телефон самсунгівський, в них є гарно хардварна, ну і так ті ноути достатньо швидкі, тобто там, напевно, 200 гігафлопс є. Але до того ж в нього воно акселеровано зроблено, тобто на самсунгівському телефоні рідному то 360 відео перетворюється в панораму, стічиться, і тоді воно працює на ньому за OpenCV нормально. Не на самсунгівському, я не пробував, бо та камера тільки зі своїми дружить. От. І через декілька ітерацій це все от можна було злетіти, подивитися. І так, ні, треба якийсь браузер, який вміє показати 360 секунд. Запустимо якийсь більш сучасний. Тобто от воно, я мишкою його рухаю, а воно тримає з висоти 66 метрів, це потолок паттерн, і зараз випало, але зараз я його почну крутити, щоб йому стало страшно, і на швидкості десь півоборота в секунду воно починає вже губитися. Але отак OpenCV вживу працює. Це так само. Фінальна картинка 4К на комп'ютері показана в Vive, а в 2К показує в DRVR. Абсолютно нормально. Так, повертаюсь назад. От, частину про augmented reality, то чим воно має стати найближчий або по найкращим, найоптимістичнішим прогнозам до кінця 2017 року, або по песимістичним прогнозам десь на середину 2019, але в ті, що воно це має статися. Є два видова augmented reality, є waveguides і combiners. Waveguides – це специфічна лінза, така як в Google Glass. Тобто проєктується картинка збоку, лінза має подвійну призму, яка докидує прямо на поверхні ваших окулярів. Це дуже класно, але досить дорого і саме головне вимагає фотоніки, а не електроніки. А комбайнер – це стандартний варіант, як в дзеркальній камері. У вас є картинка, у вас є прозоре або напівпрозоре дзеркало, або не прозоре, але зверху. І ви, умовно кажучи, за допомогою екрану мобільного телефона це подаєте. Тобто є такий waveguides в HoloLens, waveguides в Magic Leap, а найяскравіший представник комбайнерсів це мета, але вона у нас не дуже розповсюджена. Так само ODG є комбайнером. От, далі починається моє улюблене. Це трекінг,
В augmented reality, в доповненій реаліті, яка візуальна, бо може бути і тактильна, і звукова, яка хочеш. В візуальній базовим є то, щоб картинка лягала всередину іншої картинки натурально. Відповідно, якщо ми покладемо і воно буде не в фокусі, буде погано. Якщо ми покладемо і буде перед картинкою щось, чи буде стіл, це ще щось тут. Відповідно, треба мати положення в просторі, треба мати розуміння про глибину, презет-буфер, і це все зараз достатньо гарно відпрацьовується на мобільних девайсах, чи за допомогою Tango, чи з 821, чи 835 Snapdragon, йде повний набір того всього, щоб не починати писати, бо ви знаєте, хто такий Джон Кармак? Ні. Джон Кармак, CTO Oculus зараз. Але це та людина, яка в свій час написала Doom, Quake. Я думаю, всі колись в це бавились, коли були там студентами. От, він зараз пише для мобільної платформи для Gear VR. Це все. Ну, Estimate був 4 місяці, вклались вони 1,2 роки. При тому, що це реально супер трушні хардкорні програмери. Відповідно, якщо є можливість користуватися готовим, то треба користуватися готовим, поки не впираєте, що щось треба зробити. І eye-tracking, і foveated imaging. Якщо ви можете подивитися, куди дивиться людина, і отримати напрямок, ви можете рендерити на 85% менше площі. І можете розмазати як слід глибину зробити за меншу кількість ресурсів. От якщо ви маєте ці три компоненти, ви отримуєте augmented reality наступного покоління, яке збирається взривати ринок і совати мобайл так, як посунув мобайл в PC 10 років назад. Як ви зрозуміли, з софтом все набагато складніше, ніж в VR. А з ботлнеками ще складніше, бо воно гріється набагато більше, бо більша потужність використовується всяких комп'ютер віжен алгоритмах. Тобто, наприклад, мій Tenго гріється так дуже відчутно, сильніше, ніж, скажімо так, Samsung всередині Gear VR. Ну, не той, який взривається. От, відповідно, все це страшно, здається, буде колись. Там HoloLens коштує довкіт 3 тисячі доларів. Але насправді, якщо є бажання, то це можна зробити за годину самому. Ось ми зробили картборд, ми зробили армборд. Зараз покажу. Тобто це кусок картону, прозоре дзеркало з обкладинки від DVD чи CD і Nokia Windows Phone зверху. Відповідно, якість, звичайно, страшна, але якщо вам треба для тестування, ви можете це зробити справді за там, 10 гривень чи 18 на новій лінії за кусок картону заплатили. І от ваш перший augmented reality headset для тестів. Можна купити готовий. Можна лишатися в концерні телефонів. І якраз ми от переходимо від того всього, що буде колись, до того, що в augmented reality є зараз. Ми зараз робимо волонтерський проєкт для державної організації музею і заповідника, який працює. Ми от були на цих вихідних вже. Минулого разу я казав працюватиме, зараз вже кажу працює, бо ми їздили, перевірили. На мейнстрім телефонах класа Galaxy J3 і iPhone 4S. Тобто це стандартний набір, який Qualcomm купив, вклав туди грошей, допиляв, і він абсолютно круто працює. З коробки. Тобто це в Ефорія, про яку я перший раз питався. Вона вміє
просто розпізнавати маркери, вона вміє розпізнавати маленькі просторові маркери, вона вміє розбирати маленькі продукти, такі як, наприклад, машинка Matchbox, якщо її правильно поставити на роздрукований від них А4 листочок, правильно підсвітити, зробити з неї 9 фотографій, то вона потім нормально на полці в магазині розпізнається. За тим під капотом, як в Гуглі, сховано багато дуже і математики, і машинного навчання, але воно живе на стороні сервера. Ви берете, створюєте собі аккаунт, там створюєте базу даних, в ту базу даних збираєте собі маркери, в ті маркери заливаєте, які вам потрібні точки. Якщо це ви девелопер або некомерційна організація, це безкоштовно. Якщо це комерційно, то це достатньо дорого. Тисячу розпізнавань чи 1,5 тисячі розпізнавань в місяць коштує $100, а далі йде вже по запитам VP. От, але воно працює дуже surprisingly добре. Тобто кути, бліки, повільні телефони. Достатньо нормально працює. І на старих андроїдах я тестував на першому Nexus чи на другому Nexus, Samsung, другому Nexus, на 4.12 андроїді воно працює. От, відповідно, ось така augmented reality робиться в сучасному світі моментально. Там девелопер, який знає Unity, Android Studio чи Xcode, це може зробити там, умовно кажучи, за 2-3 години. От, це Tango. З Tango все набагато цікавіше. Значить, так, я так розумію, треба трохи глибше, бо ми там було менше респонсів по знанню, там, що таке Euphoria і так далі. Чи що ви щось отримати позиціонування десь, найкращим варіантом є чорно-біла картинка, така як QR-код, бо вона розташовується в просторі одним єдиним способом, там невідомо, чи вона відзеркалена, чи повернута, ви все одно можете сказати, де вона знаходиться. І по тій картинці ви можете визначити своє розташування в кімнаті, наприклад, якщо ви таких картинок привісите на стінки дві. І якщо б ми були в білих кімнатах з чорними квадратиками на стінах, то Computer Vision би відпрацьовував би вже багато років назад. Але таких кімнат в нас небагато, на щастя, бо було б якось трохи дивно. Відповідно, спеціалізовані пристрої, такі як той Lenovo Fab Pro Google Tango Tablet, проєктують ті квадратики в ред-діапазоні лазером, а інфракамера їх читає зі стінок. Відповідно, от той телефон, який в мене в руках, я в кімнаті їм провожу навколо по кімнаті, і він будує облако точок, а потім меш і колір по ним в реальному часі. І з плюсів, що воно це після того складає в Google Places. Відповідно, як Google позбирав Google Maps весь, там Google Street View і так далі, то тепер вони, Microsoft, в даний момент займаються тим, щоб просканувати і позаписувати моделі розташування всього індор. І це буде повний дистрапшн. Почнеться він з ретейла, бо вони орієнтуються на ретейл. Тобто Google Tango says you'll never be lost in store again. І він наразі один тільки на ринку, але вже їх можна купити. Він коштує 12 тисяч гривень на розетці. Тягати в кишені тяжко, бо він тяжкий, 6,5 дюймів, і якщо активно користуватися, це день не тримає. Але за пару місяців таких девайсів такого плану буде досить багато. Я особисто хочу собі купити наступний Asus Zenfone R, називається. От тепер от з тою Actual Phone Base, про яку я казав, старші телефони 3-4-річної давності. От там Вуфорія чіпляє і анімує фортецю в реальному часі на слабенькому телефоні розмір APK-шки чи IP-шки 20 МБ.
Чому саме та тустань? Бо в них є реальні дані, вони з 70-го року їх збирають, тобто там є в них лазерне сканування, вони проводили геологічні роботи, сканування з дрона 10 мільйонів точок, сотні фотографій. Відповідно, коли вони прийшли і сказали, що в нас таке є, і ми хотіли, щоб вони нам допомогли, ми з задоволенням стали їм допомагати, бо в них є багато даних, а в сучасному світі, в принципі, коли є датасет, то це майже супер шлях до успіху, а тут ще виявилося, що це супер унікальна річ, таких в світі нема, бо вони побудовані на каміннях. В каміннях була вбудована фортеця, але тепер її нема, але на каміннях є врізки. Відповідно, можна точно знати, де воно знаходиться, але з іншого боку, коли це робиться на пустому місці чи в стандартних умовах міста, де багато прямих ліній, задачка спрощується, а ми тут попрацювали з нетривіальними даними, тепер готові це приміняти в дуже багатьох областях. Наприклад, я думаю, що це було би добре для соціальних речей, для банкінга, ну, багато де. Uber таким займається зараз. Виявилося, що алгоритми для побудови цього є дуже старі. І саме дивно, що коли я з ними став розбиратися, вони є абсолютно нативні для людини. Тобто ми самі так бачимо. Ми маємо два ока, і ми маємо різну відстань до чогось, ми з цього добудовуємо собі в голові об'єм. Зараз це по прямим лініям на лівій фотці будується взагалі супершвидко. За допомогою BLAM, це Reconstruction Framework для Blender, але це, ну, по факту десь, не знаю, 200-300 пайтоновських стрічок коду, які з абсолютно прості, там вирішається дуже проста стереометрична задача. Але коли на правій картинці ми маємо каміння, то воно має, ясно, що іншу структуру. Але виявилося, що технологія та сама, а люди з Італії, які написали MeshLab, які зробили проєкт віртуального туризму, на базі якого потім був побудований Street View, мають в опенсорсі це все, так само небагато коду, і з послідовності фотографій можна відбудувати назад модель, визначити її параметри розташування камери і далі. Там от жовтою лінією виділено, яка саме в даний момент активна фотографія. Можна взяти іншу, і воно суміститься, і ту фотографію потім можна зробити маркером. Але там далі є подробне відео, як це робиться. А, ну і після того всього я таки зміг матчити. Значить, на синтетичних даних ми тестували в офісі. То воно мачиться по маркеру, мачиться по чорно-білому, бачите, не конфюзиться, коли два є, треба перекинути з екрану на екран нормально. На бліках працює достатньо, тут з точкою вже є проблематичніше, бо треба вгадати, симулювати, що ти знаходишся на тій точці, а з такої перспективи важче. І от як це все будується послідовно, я вас спробую коментувати. Воно тут пришвидшено десь 8 разів. От це знято з дрона і зібрано. Це не меш, це точки.
Тепер це ті точки, які я вам показував. Воно суміщає, це реконструкція зроблена з фотографій. Накладені з них полігони. І знову одне реальна фотографія, друга. Тепер оце з 800 точок виходить такий мес. Невідомо, береш будь-яку і неможливо в них розібратися. Але я відподавав workflow, що можна. Дописав кусок плагіна, що можна знайти якусь певну, вибрати тільки одну фотку. І от ми маємо фотографію, де воно знаходиться, модельку. Тепер ми цю фотографію, модельку, вона є і спереду, і ззаду, тобто є просто бекграунд, є модель, є калинг. І далі в Unity це збирається докупи, от той маркер, от та моделька, і воно звідси білдається і потім показується на телефоні. Якщо ви підходите до тих камінів там, то воно так відбувається, і от це вже на місці. Тобто тестовано з ранішнім і вечірнім освітленням. Дві з трьох точок спрацювали. Тут помилка по глибині в мене вийшла, бо я орієнтувався на фотографію, а насправді в реальному світі треба глибину метрів на 18 нирнути. І ось, щоб знати, де подивитись, там є карта, і карта присилає, ну і присилають push notification, що в тому місці є documentation. І для отримання реального масштабу, от Google Tango вміє так міряти 3D-об'єкти. Тобто навів телефон, поставив собі точки, отримав довжину. Правда, я не знаю, як здійснив перевести там в сантиметри в настройках, але я думаю, я сам собі потім математично переведу. Тобто за 2-3 ітерації вона попаде в стори. Експерименти потрохи стають демками, а це навіть остання релізна апка. І по цьому буде Katina Edge AR десь за пару місяців, бо зараз, я так розумію, ми по вуха впадемо в комерційний проєкт. AR Booming, і ми, як завжди, готові. Дякую за питання. Питання, не знаю, просте чи складне. Якщо взагалі цим не займався, з чого почати? Починаючи з того, що не обробляв, не розпізнавав відео, закінчуючи цим, які тулзи, чи можливо є десь уроки? Ну, дуже просте питання. У мене є на Core блог. Якщо мене попросити в пошту, то я з задоволенням скину підготовлений набір зсилок. Але фактично найпростіший варіант скачати в Euphoria, скачати або Unity, або Android Studio. На чому програмуєте? Взагалі я вебюайщик. Ні з Unity, ні з Android не працюю. Ну, під цей, під веб є на JavaScript, є цей порт на JavaScript, він працює на Android і на Windows Mobile, на iOS не працює, але краще тоді, якщо ви не маєте досвіду ні з чим, то просто взяти Unity, просто взяти Vuforia і зробити білд з першого ліпшого туторіала звідти там сайта, а потім, якщо вас перший сподобається, там їх є штук 8, які є різні, і втягнетесь. Насправді перші кроки програмування особливо не потребує. Тобто, або це покрокові drag and drop речі. А далі, якщо воно вам піде, то треба буде розбиратися вже з математикою, з програмуванням. Але ну, якщо веб, то є веб-версія. Я зараз не скажу, як вона називається, RGS, напевно. Так, вибачте, що перебуваю. Вона ARGS, от, і вона, по суті, побудована на AR Toolkit, який той самий, що в Euphoria. От, і там я, ну, наскільки дивився, там досить зрозумілий інтуїтивний інтерфейс, і можна попробувати, є демки.
яких там буквально навіть на слабких телефонах 60 FPS все мачиться і все дуже Так, класно. в мене на Windows Phone запустився в Explorer, я був в шоці. В Edge, правда. От, там така штука не зовсім то саме, що в Euphoria не зовсім то саме, що ArtToolKit. ArtToolKit, на жаль, закинули, і він той, ми дивились там пару місяців назад, який був, може щось змінилось, але на той момент воно працювало на Java 1.5. І це, якщо у вас є якийсь стек, на чому працюєте, і це достатньо складно мати ще одну Java, ну і взагалі на старому воно має проблеми. Там взагалі, коли купляються ці всі, тобто Apple купив Meta.io і закрив їх наглухо, і воно закінчилось на 5.11 Android і далі не працює. ArtToolKit, коли хлопці пішли більшість з Вуфорію, я так розумію, так само його закинули, і відповідно тут головним є варіант при виборі технології. Перше, чи вона підтримується, друге, чи можна якось екстендити, бо ви можете її стандартно взяти, а вона там щось не вміє, а вона закрита. Все решта плюс-мінус однакові, їх там багато. Я тепер, вибачте, я вас перебив, далі питайтесь питання.